Доброго вечора на телеканалі «Ера». Підсумки понеділка, 23 січня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Курс на північ. Петро Порошенко відвідав із офіційним візитом Естонію, а вже у вівторок завітає до Фінляндії. Антон Геращенко пов'язує замах на себе із роботою сайту «Миротворець». Політологи називають інцидент піаром. Сказав, зробив. Дональд Трамп підписав указ про вихід США з транстихоокеанського партнерства. Україна залишатиметься пріоритетною країною для Естонії, яка вже незабаром головуватиме в Євросоюзі. Про це заявила очільниця прибалтійської держави Керсті Кальюлайт за підсумками зустрічі з Петром Порошенком. Вона також запевнила у підтримці продовження санкцій проти Росії. Глава української держави у свою чергу зазначив, міжнародна солідарність має базуватися не на політиці зон впливу, а на цінностях. Порошенко також подякував естонській стороні за проведення реабілітації 40 українських військовослужбовців та наголосив на важливості співпраці у безпековій сфері, в тому числі у форматі НАТО. Окрім того, глава нашої держави запросив президента Естонії найближчим часом відвідати з візитом Україну. Ми обговорили поточну ситуацію на сході України, необхідність виконання Мінських угод та необхідність збереження санкцій, доки угоди не будуть виконані повністю та Росія не виконуватиме усі зобов'язання. Ми обговорили з президентом Кальюлайт перші кроки і порядок денний естонського головування в ЄС і готові здійснити певні кроки для того, щоб зробити це якнаймога ефективнішим. Ми обговорили питання покращення інвестиційного клімату в нашій державі і прискорення проведення засідання міжурядової комісії естонсько-української для прискорення економічної співпраці. Замах на Антона Геращенка пов'язаний із роботою сайту «Миротворець». Про це заявив сам народний депутат. За його словами, діяльність цього порталу, що публікує інформацію про бойовиків, дуже дратує російські спецслужби. Геращенко також наголосив, організатор попередженого злочину – клієнт «Миротворця». Нагадаємо, напередодні в СБУ заявили про те, що запобігли замаху на життя народного депутата Антона Геращенка. Ймовірних виконавців затримано. Як зазначили у спецслужбі, замовник злочину перебуває у Росії. Когда их начали допрашивать, а оказались они в СИЗО, в городе Ровно, и, мягко говоря, поняли, что рядом находятся очень патриотичные украинские граждане, они захотели сотрудничать со следствием и рассказали, что после разгрома этой 15-й так называемой террористической интербригады их собрали, вывезли в Подмосковье и сказали, что, дорогие друзья, вы же граждане Украины, давайте вы вернетесь в Украину вместе со своими семьями и будете осуществлять задачи по дестабілізації ситуації в країні, а іменно будуть осуществляти кражі, грабежі, розбої. Замах на народного депутата Антона Геращенка міг бути просто завчасно спланованим піар-ходом. Принаймні так вважають деякі вітчизняні політологи. Припускають, метою такої акції могло стати відвернення уваги громадськості від справи про стрілянину за участі однопартійця Геращенка Сергія Пашинського. А тому, зі слів спостерігачів, аби відкинути ймовірні сумніви у прозорості заяви нардепа, необхідні публічне розслідування та покарання виконавців замаху. Якщо так заспокоїтися, скинути оберти, поміркувати над цим, то стане зрозуміло, що все це воно не складається в цілісну картину. А якщо і складається в цілісну картину, то ми розуміємо, що ця цілісна картина, вона носить дуже штучний, створений певними, я не знаю, там, диригентами, режисерами, ну, характер. Пиар, когда это от этого зависит твоя жизнь, это не всегда хорошо. И я думаю, что если из этого уголовного дела попробуют снова сделать пиар-акцию, а не фактически виновные, если таковые есть, будут в оперативном режиме наказаны, то это негативно скажется на имидже и политических сил, и фигурантов этого уголовного дела. Оголосити війну контролюючим органам, які чинять натиск на бізнес, закликали вітчизняні урядовці під час семінару, присвяченому економічному розвитку регіонів. У Кабміні також звернулися до міських очільників, аби ті повідомляли про недолугих контролерів. Керівникам податкової, митниці, управлінь праці та поліції погрожують звільненнями, якщо ті безпідставно тиснутимуть на підприємців. В уряді також відзвітували про зменшення кількості нормативних зобов'язань для бізнесменів. Ми плануємо скорочувати кількість дозвільних документів, податкових, валютних, митних обмежень, перевести на електронну форму процесу одержання не менше ніж 70% дозволів та ліцензій. Це дозволить, перше, мінімізувати ті чи інші впливи.
Бойовики у понеділок обстріляли Красногорівку із заборонених мінометів. Про це повідомляють у штабі АТО. На Маріупольському напрямку, по Павлополю, Новотроїцькому, Широкиному, Водяному та Лебединському вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Те ж саме озброєння застосували по Авдіївці на Донецькому напрямку. По Луганському гатили з БМП, по Пісках працював ворожий снайпер. На Луганщині ж бойовики застосували міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. За добу один український військовий отримав поранення. У столичній мерії закликають киян сплачувати за комірне, користуючись послугами банків або електронних сервісів. Усе через те, що державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» підвищило комісію за послугу утричі до 1,5% від суми транзакції. У КМДА бідкаються, можливостей компенсувати комісійні витрати не мають, тож додаткові виплати лягатимуть на плечі самих киян. Ми просимо до цього поставитись з розумінням відділення Ощадбанку. Є сервісні відповідні центри, да, або центри обслуговування споживачів. Станом на сьогодні, якщо я не помиляюсь, їх більше 40 по місту Києву. І ми просимо, є відділення, знову ж таки, Державного банку на сьогодні, Приватбанк, який також приймає платежі. І ми просимо киян, знову ж таки, для економії їх коштів, перш за все, користуватися тими доступними механізмами, які є. З Укрпоштою ми будемо продовжувати переговори, і я щиро сподіваюся, що ця також ситуація, вона буде нормалізована. Лише третина українців сумлінно сплачують за комірне. Принаймні, таку статистику наводять експерти ринку послуг ЖКГ. Останні грудневі квитанції шокували багатьох киян. Суми, зазначені у них, майже удвічі більші порівняно з листопадом. Із чим пов'язане різке здорожчання тепла в оселях українців і чи варто чекати на подальше зростання тарифів, думки експертів чули наші журналісти. Грудневі квитанції за опалення збадьорили киян не менше, ніж січневі морози. Аби не бути голослівними, ми особисто запитали у містян, з якими сумами вони зіштовхнулись. Виявилося, далеко не всі поспішають платити за рахунками. 1100. Ну, це ще нічого, у наших знайомих точно така ж квартира на Чоколовці, прийшло 2918. 1918. Та не сказали. Не будемо платити. За двокімнатну квартиру 1679 гривень. Це набагато вище, ніж було минулого місяця? Ви знаєте, я не... Да, ну, много, звісно. На мою пенсію я навіть працюю, все одно я не тяну. Ну, все одно платити буде ще? Я заплатила 679 гривень, поки я... у мене нет возможности. Суми сумасшедшие. 1000 с чем-то. Експерти порахували, порівняно з минулим роком рівень оплати громадянами комунальних послуг упав на третину. 2015-го він складав 95%. Заборгованість населення по житлово-комунальним услугам на кінець ноября, початок декабря становила 19,1 мільярд гривень. Если говорить о уровне оплаты населения, то на начало, опять же таки, декабря, конец ноября, уровень оплаты составил 65% по Украине. Причина – аномально високі тарифи за опалення, констатують експерти. За їхніми словами, обсяг спожитого квартирою тепла нарахований і фактичний часто не збігаються. Пояснюють, всьому виною стара, ще радянська система нарахувань. Отака система розкидати по площі, вона не відповідає доволі часто реальному споживанню кожної квартири. При індивідуальному споживанні і оплаті на всіх накидається колективна відповідальність. Водночас експерти попереджають, на менші суми у квитанціях ближчим часом очікувати не варто. Февральские платежки, которые мы получим, они будут еще больше, поскольку у нас январь был холоднее, чем декабрь, и все основные морозы они попали как раз на январь. Аби бути впевненим у правильності нарахувань за опалення, експерти радять встановлювати у кожній квартирі індивідуальний лічильник тепла. Принаймні, у тих будинках, де це можливо. У Страсбурзі стартувала зимова сесія парламентської асамблеї Ради Європи. І знову без росіян. Перший день і вже нові призначення. Відтепер посаду віце-президента ПАРЄ обійняв українець – народний депутат Георгій Логвинський. Його обрали одноголосно. Про інші подробиці початку сесії ПАРЄ на початку огляду міжнародних новин.
Недруг України. Крісло президента Пар'є протягом усього року знову залишатиметься за Педро Аграмунтом. Іспанця переобрали на другий термін. Він, відомий прихильник Росії, виступав за повернення її делегатів до сесійної зали. Перший день засідань і вже лунає тотожня риторика. Аграмунт, не приховуючи своїх поглядів, відверто заявив, з делегації Росії необхідно зняти усі політичні санкції та зазначив, що на саміті Ради Європи, до якого нині триває підготовка, можуть бути схвалені зміни до процедур Пар'є, що дозволять відновити співпрацю з Федерацією. США виходять із торговельної угоди про транстихоокеанське партнерство. Відповідний указ вже підписав президент Дональд Трамп. Транстихоокеанське партнерство було затверджене торік 12 державами. Угода охоплює 40% світової економіки і спрямована на збільшення зв'язків та економічного зростання країн-учасниць завдяки скороченню податків та митних зборів. Нагадаємо, припинення участі у транстихоокеанському партнерстві було однією з передвиборних обіцянок Трампа. Не з порожніми руками. Екс-президент Гамбії Яхья Джаме, який очолював цю африканську державу понад 20 років, утік із країни та прихопив із собою понад 11 мільйонів доларів. Тож тепер скарбниця Гамбії майже порожня. Люди залишилися без засобів для існування. Нагадаємо, два тижні після поразки на виборах екс-президент відмовлявся залишати свій палац. Гамбії загрожувала нова війна, тож у ситуацію довелося втрутитися міжнародним миротворцям. У Брюсселі кілька десятків фермерів розпилили тонну сухого молока просто на будівлю Європейської Ради. Адже саме в той час там проводили переговори міністри сільського господарства країн Євросоюзу. Виробники молока нарікають на низькі закупівельні ціни на свою продукцію. Крім того, вони незадоволені виходом на ринок понад 20 тисяч тонн порошкового молока. Його виробили, коли Євросоюз скупив у фермерів їхню продукцію за мінімальними цінами. Голуб – птах миру в Україні. Всеукраїнська конкурсна виставка під такою назвою відбулася на вихідні у столиці. Голубоводи з нашої держави та закордонні гості представили глядачам і судовій комісії своїх найкращих птахів. Переможці отримали грамоти, призи, подарунки та навіть звання. Декоративні, високольотні, поштові і навіть м'ясні. Загалом понад 400 голубів взяли участь у всеукраїнській конкурсній виставці у столиці. Девіз заходу – «Голуб – птах миру в Україні». Тут і збираються всі фанати, які держать із дитинства по 70, по 60, по 80 років. Станіслав з Черкащини захоплюється птахами вже півстоліття. Має близько 200 голубів. Каже, ледь не кожного з них може упізнати серед інших. Першого голуба мені дідусь упіймав, кобець загнав його до дідусі в сарай. Дідусь упіймав його і показав мені. І з того времені я ще був пацанчиком. Ну, хлопчик десь років мені було 6, може 7. Ну, в школу я ще не ходив. Його колега Дмитро на виставці отримав звання майстер голубівництва. Він займається селекційною роботою. Розповідає, улюблена справа забирає чимало часу. Встаєш у 5-6 годин, щоб нагнати голуба, щоб він літав, коли на дворі не жарко. Зимою, щоб кобець не вбив. Так і займаємося. До Нового року гнали голуби, коли було велике насілля іменно хижаків, ми зараз поприкривали. І до весни будемо парувати, вже брати молодняк. Голубівництво – задоволення не з дешевих. І хоч приміром за такого птаха можна виручити до 1,5 сотні доларів, доходу ця справа не приносить. Та й найкращих улюбленців, що перемагають на конкурсах, власники не продають. Любий голубівник або який захоплення, вона постійно йде в мінус. Тому маємо, купляємо, сюди йдуть дуже дорогі корми зараз дорогі, потім прививки обов'язково, тому що в нинішній час дуже багато вірусів, обов'язково пропойка, обов'язково вітамінізація, обов'язково дегерметизація. Ну, дуже-дуже багато вкладається в коштів. Для пересічного українця усі представлені птахи можуть видатися однаково гарними. Утім, професіонали мають цілу низку критеріїв. У кожного виду свій стандарт. 96 балів всьому штрасеру. Штрасер має вкладатися в куб. Яка висота, така довжина. Не такої великої ролі грає для нього це, значить, маса. Хоча маса теж повинна бути, маса тіла. Маленький – це значить, вада, великий – загрубий, теж є вада. Вітчизняні голубівники сподіваються, що птах, якого вони так щиро люблять, незабаром принесе на українські землі мир і злагоду та зичать одне одному чистого неба над головою. Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме уже завтра. Тоді побачимося.